Україна та Туреччина прискорили перемовини про зону вільної торгівлі. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Перспективи співпраці охоплюють цілу низку галузей від металопрокату до агропродукції. Нагадаю, не так давно на тлі загострення відносин між Анкарою та Москвою Київ заявив, що готовий повністю покрити нестачу російських товарів своїми. Більше того, Кремль офіційно припинив зону вільної торгівлі з Україною. Нас у гостях Всеволод Степанюк, економічний експерт. В нього ми розпитаємо про міжнародні торговельні відносини Києва. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Якщо говорити про Туреччину, які галузі, які напрямки найбільш перспективні в співпраці? Ну, хочу сказати, що у нас з Туреччиною це одна з небагатьох країн, з якою ми маємо позитивний торговельний баланс. Десь за результатом 9 місяців в цьому році близько 1,5 мільярда доларів. В Туреччину ми в основному поставляємо агропродукцію, напівфабрикати із металу. Туреччина нам поставляє, як правило, одежу і готову продукцію. Тобто доля експорту Туреччини в долі готової продукції близько 90%. Тобто це країна, яка експортує готову продукцію. Причому в основному це текстиль, одежа, але останнім часом вже і появилася техніка, автомобілі там, і так далі. Тобто зона вільної торгівлі з Туреччиною, що? Ну, що вона дасть? Вона швидше за все погіршить цей баланс, тому що товари, готові товари з Туреччини будуть простіше попадати на український ринок. Але це логічний крок, тому що Туреччина також має зону вільної торгівлі з ЄС. Якщо у нас працює зона вільної торгівлі з ЄС, то логічно було б і завершити і зоною вільної торгівлі з Туреччиною. З приводу, що ми, заяви політичні, що ми можемо покрити нестачу російських товарів, це, м'яко кажучи, неправда, тому що основним російським товаром на ринку Туреччини є газ. І Туреччина, наприклад, в минулому і в цьому місяці різко збільшила закупки російського газу. Тобто, фактично, Туреччина не ввела санкції проти Російської Федерації, скажімо, симетрично, як Російська Федерація. Але зараз Туреччина хоче купляти туркменський газ. Вона може хотіти скільки завгодно, в неї немає такої технічної можливості. Скажімо так, в найближчий час. З іншого боку, ті ж росіяни успішно добудовують атомну електростанцію. Тобто, ті товари, які поставляла Російська Федерація... А які поставляла? І які може все ж таки замінити Україна? Тільки продукти харчування, але це незначна доля в експорту Російської Федерації до Туреччини. В основному продукти поставляли ми. Тобто це в основному зернові, це в сезон, в літній сезон могло бути і м'ясо, там, і навіть якісь сири, ковбаси і так далі. Тобто ми туди, на жаль, не поставляємо готову продукцію, тому замінити Росію ми там не можемо. Ви згадали про зону вільної торгівлі з Європою. Якщо порівнювати ці два напрямки, турецький, європейський, який для нас наразі є більш перспективний нині за поточних умов? Звичайно, турецький ринок більш перспективний в тому плані, що турецький ринок розвивається. А, скажімо так, є місце на тому ринку, який зростає, а не який падає чи знаходиться там на нулі. З іншого боку, зараз Туреччина вв'язується в цей геополітичний конфлікт. І я думаю, що в наступному році кризові явища будуть розвиватись в економіці Турції. Тому я б не плекав таких великих надій на турецький ринок, тому що як туристична галузь там буде в занепаді, експорт, інвестиційна діяльність також дуже сумнівна, коли кругом країни йдуть війни і Туреччина бере участь у цих війнах. Тому я прогнозую, що в економіці Туреччини буде криза в наступному році. А зараз є інвестиції Туреччини в нашу економіку? Якісь є спільні проекти, що вже дійсно працює? Великих спільних проєктів у нас немає. Дороги будували, там турецькі підприємства і так далі. Але вони, ці проєкти, вони все ще в проєктах. Поки в Україні не закінчиться війна, не закінчиться конфлікт, жоден інвестиційний проєкт не буде тут реалізовувати. Росія офіційно призупинила зону вільної торгівлі з Україною. За поточних умов ми багато втрачаємо?
Зважаючи зважати на те, що вже ми втратили 80% російського ринку і ринку митного союзу, то ті 20%, що залишились, це не так багато. Але це з одного боку. А з іншого боку, Україна втрачає дуже втрачає в плані інвестиційної привабливості. Тому що особливо високотехнологічні галузі в Україні, вони були так чи інакше інтегровані з російськими такими ж галузями. І основний споживач української саме готової продукції – це були країни СНД. І якщо Росія вийшла із, ну, тимчасово, як вони кажуть, призупинила зону вільної торгівлі з Україною з 1 січня, то це автоматично, фактично, я вважаю, що країни Митного Союзу послідують також за Росією, тому що там є договірні зобов'язання. Це логічно, так. І так далі. Тому Україна в перспективі втрачає дуже багато, хоча б тому, що Україна ще зараз структура економіки України була ще за часів Радянського Союзу як база по переробці дешевої російської сировини. Якщо ми втрачаємо цю дешеву російську сировину, то ми втрачаємо і ще гірше втрачаємо конкурентну здатність. Ми втрачаємо ринки збуту готових товарів, причому на довгу перспективу. Це не покращує взагалі якісь рейтинги країни чи конкурентну здатність економіки і так далі. Це погіршує. А Росія що втрачає? Ну, Росія, зважаючи на те, що доля України в її торгівлі була близько 4%, зараз, мабуть, менше 2%, то вона втрачає тільки технологічні деякі цепочки по виробництву тієї ж зброї, тих же кораблів, літаків і так далі. Але я думаю, що Росія піде шляхом просто купівлі українських підприємств, купівлі патентів і вивозу їх на свою територію або там в Білорусь чи ще кудись. І такі процеси вже були, коли деякі наші підприємства готові були переїхати, наприклад, в Білорусь, тому що вони не бачать жодних перспектив для себе в Євросоюзі. Щодо Євросоюзу, наскільки Україна готова до асоціації, до зони вільної торгівлі з Європою? Наскільки наші виробники готові? Наші виробники абсолютно не готові. І вся ця ідея асоціації – це не є економічний проєкт, це є політичний проєкт. І він направлений, перш за все, для того, щоб очистити територію України від залишків індустріальної економіки і щоб західні корпорації мали можливість прийти тут і користуватись дуже дешевою робочою силою. Оце і весь проєкт. Жодна наша високотехнологічна річ на ринки Євросоюзу поставлятись не може, тому що там є свої такі речі. І діло не в тому, що наші гірші чи кращі. Наші підприємства фінансово менш спроможні для конкуренції. Тобто вони менші за розміром, за фінансовою подушкою, скажімо так, безпеки і так далі. Тобто вони програють конкуренцію в будь-якому випадку. От ось як перший рік працюватиме ЗВТ з Європи, який буде оборот? Як це буде виглядати за вашим прогнозом? А ніяк це не буде виглядати, тому що для того, щоб експортувати щось в Євросоюз, підприємство має випускати продукцію сертифіковану по євростандартам. Це дуже і дуже великі гроші, де українським підприємствам їх взяти немає де. Тому вони все рівно не будуть нічого продавати в Євросоюз. А от Євросоюз буде в Україну продавати все, що захоче, бо ми визнаємо їхні стандарти. Я вам дуже дякую за цікаву розмову.